Не мають техніки, воювати нікому. Ще й вище командування намагається дурити росармійців із виплатами. Про це самі загарбники розповідають один одному в телефонних розмовах, які перехоплює українська розвідка. Більше у черговій добірці від Костянтина Мельникова. Ані техніки, ані живої сили. Російські окупанти, які нині ще борсаються у спробах хоч трохи просунутися на харківському напрямку, бідкаються, мовляв, пропагандисти дурять росіян, вішаючи їм з екранів телевізорів локшину на вуха. Танків уже не вистачає. Танки у мене мруть. Така жопа є. Це пі***. От нас 30 чоловік, осталось вже 11. Єб***. Так що, то, що по телеку, я тебе говорю, все сплошного на єб***. Це частина перехопленої нашою розвідкою розмови окупантів. У ній росармійці нарікають на командування, яке провертає бюрократичні махінації. Тож від схеми «їх там нету» тепер потерпають самі загарбники. Ми взагалі по спискам, ти знаєш, де я? Я в Москві. Я стрілок, гранатометчик, да, я стрілок, гранатометчик в Ямпольському полку. А то, що я в коробці їжджу, вот так. Сплошно на парні без денег, я тебе говорю. Звідси випливає і фінансова проблема. За документами ти у Москві, тож і доплачувати тобі за виконання так званих цілей, так званої спецоперації, немає сенсу. Деньги мені теж не платять. Прийшло, Танька сказала, що должна зарплата була з бойовими за місяць. Коротше, я за 2 місяці отримав 80 тисяч, а должна вже 400. Та менші виплати – це ще квіточки у порівнянні з тим, про що йдеться у цьому діалозі далі. Дії вищого російського командування змушують розчаровуватися в Второй армії міра навіть тих бойовиків, які пройшли чеченську війну. Начальство таке кончене, на с**та навіть свої є. Арта прям буває по нам є. Я не думав, Чечні мені от це не війна, це кончене все є. Скай говорю, це останній раз, коли я за армію підписався. А поки одні окупанти скаржаться, Збройні сили України уже вложили в ґрунт майже 44 тисячі путінських посіпак. Костянтин Мельников, Роман Щербаков, Факти ICTV. Єдині новини.